Він тлумачить для серії «Український зітім», сон шістом цілку, а наслідує приспособений тренінг. 1223. 1223. Інженер. Інженер. Писати. Писати. Макарони. Цестовини. Піаніно. Піано. Ви не бізнесмен. Ви не єсте обходник. Ви не бізнесмен. Моя ковбаса там. Моя ковбаса є там. 31 гривня і 21 долар. 31 гривня. 31 гривня. А? І? 30 або 20. 31 гривня і 21 долар. А 21 доларів. 21 долар. 9000 гривень. 2000 гривень. 975 доларів. 975 доларів. Бежать а грати теніс. Бігати і грати у теніс. Це не гривня, це долар. То не є гривня. То є долар. Тисяч доларів. Тисяча доларів. А? І? Тисяч гривень. Тисяча гривень. 22 гривні та 86 гривень. 22 гривень. 22 гривні. А? Та. 86 гривень. 86 гривень. Де моя вода? Где моя вода? Перфектно.